Українські лікарі розповідають, що ангіни, отити та кишкові розлади – найпоширеніші хвороби, які люди можуть підхопити улітку. В групі гострих кишкових інфекцій причаїлися як звичайна дизентерія чи харчові інтоксикації, так і більш важкі у протіканні – вірусний гепатит А, холера чи черевний тиф. Збудники кишкових інфекцій підступно зберігають хвороботворні властивості протягом кількох днів, тиждень, інколи місяців. Причому збудники активно розмножуються, не змінюють чи зовнішнього вигляду, чи смаку продукта. І літня спека якраз чудовий період для поширення кишкових інфекцій, що можуть зіпсувати відпочинок на тривалий час, причому інколи фатально. Основне проявлення заболівання всіх кишечних інфекцій, як правило, це симптоми общей інтоксикації. Що сюди входить? Це повищення температури тіла, в деяких случаях буває до високих цифр, в деяких случаях 37,1-37,5, ну, буває до 39 градусов. А бывает, некоторые инфекции протекают без повышения температуры. Как правило, это жидкий стул. Стул может быть разного характера. Он может быть с непереваренной пищей, он может иметь разную консистенцию и кратность. Зависит от кратности, зависит также тяжесть состояния человека. Если он много теряет со стулом жидкости, то это заболевание несет за собой большую опасность обезвоживания. Небезпечним симптомом вважається і нудота. Окрім втрати рідини через випорожнення кишківника, організм втрачає рідину і через нудоту. Важливі для стабільної роботи тіла мінерали вимиваються, і організм потрапляє на межу виживання. Особливо складно лікування проходить у дітей у віці до року. Зневоднення маленького організму майже непоправне, а лікування складне. До групи підвищеного ризику відносяться також вагітні жінки, люди з ослабленим імунітетом, літні люди, власники різноманітних імунодефіцитів. Такі возбудителі кишечних інфекцій, ну, як я вже сказала, це і бактерії, і віруси, вони передаються, опять же, фекально-оральным путем, они передаются через руки, через продукты питания, зараженные этими микроорганизмами. Они передаются на лапках насекомых, которые могут являться переносчиками этих заболеваний. Ну и, конечно же, через некипяченую воду, при купании в водоемах. Підвищення кишкових розладів лікарі, звичайно, констатують і з початком відпускного періоду. Люди виїжджають на природу, до місць купання та відпочинку. Іде активний обмін вірусами, бактеріями та інфекціями у зміненому соціумі відпочивальників. Зараз ситуацію ускладнює і повальний переїзд мешканців двох областей. Міграція лише підштовхує до розвитку кишкової інфекції. І буде не дивно, якщо у батьків, які ігнорують спроби дитини наковтатись води з озера під час купання, буде згодом тривала і вкрай неприємна екскурсія лікувальними установами міста. Контролювали правила поведіння на пляжі, то есть, если взяли какие-то продукты питания, брать не скоро портящиеся, опять же, кушать чистыми руками. То есть, соблюдать правила личной гигиены самим и прививать эти правила личной гигиены дітям. Захист організму може надати виконання кількох звичних правил. Годування дитини віком до року грудьми дасть додатковий імунітет. Маленькому організму буде легше боротися з інфекціями. Старші діти повинні без запитань виконувати усі правила гігієни. Чисті руки, використання в їжу виключно оброблених спеціальним чином чи не зіпсованих продуктів та очищеною чи кип'яченою води зменшать імовірність потрапляння збудників інфекції до організму. Для дорослих правила аналогічні. Вбереже від інфекції виключно чистота навкруги. Помніть, що треба боротися, звісно ж, з насекомими. Мухи, таракани, комари. Старатися удаляти їх із своїх помещений, вовремя мыть посуду, вовремя убирать продукты в холодильник. В холодильнике все продукты должны храниться на разных полках. Допустим, мясо, рыба отдельно в морозильнике, сыры, сыромолочные продукты на отдельных полках, овощи на других полках, лучше в контейнерах там, или в мешочках, специально предназначенных емкостях. То есть продукты питания должны быть отдельно друг от друга, особенно по поводу яиц. Яйца, куриные яйца являются переносчиком, ну не сами яйца, скажем так, а куры являются переносчиками сальмонеллеза. И когда берется яйцо,
Его перед тем, как пожарить или отварить, его необходимо хорошо вымыть под проточной водой, можно даже с мылом, ничего страшного в этом нет. И замачивается в солевом растворе хотя бы на час. І затем тільки використовувати ці яйця для приготовлення пищі. Ігноруйте заклики продавців купити щось з землі. Лотки із фруктами, понаставлені на асфальті – це ненормально. Уникайте прострочених продуктів. Краще якісна сварка в супермаркеті, ніж лікування для всієї родини. Молоко – виключно кип'ячене, м'ясо чи риба – тільки з оформленими для продажу документами. Звичайно, ви неодноразово в такій ситуації розчаруєтеся в якості нинішньої сфери обслуговування, але власне здоров'я – важливіше, ніж будь-які спроби полегшити собі життя, сподіваючись на авось.